Нацбанк стає відкритішим. Від сьогодні до музею грошей може потрапити кожен охочий. Раніше екскурсії були нечастими, організувати їх було складно. Відтепер достатньо зареєструватися на сайті Нацбанку і мати паспорт. Людмила Панасюк уже бачила. У музеї грошей понад 4 тисячі експонатів. Серед них – сучасні з різних країн світу, древні розрахункові одиниці і навіть зерно, яке раніше слугувало за гроші. Все це тепер відкрито не лише для організованих груп відвідувачів, а й для кожного бажаючого. Втім, потрібно зареєструватися. Онлайн-реєстрація, вона, в принципі, дуже проста. Єдине, людина повинна вказати свої персональні дані. Обов'язково – паспорт, або студентський квиток, або свідоцтво про народження. І контактний телефон, і бажано імейл, щоб ми могли зв'язатися з нею на відвідуванні екскурсії. Тільки людина, яка не має ніяких документів, вона не може попасти в Національний банк, бо ми державна установа. Нацбанк вже 20 років випускає пам'ятні монети. Сьогодні показали ті, що ввели в обіг у 2014-2015 роках. Були продовжені серії дитячого зодіаку, областей, видатних діячів України. Найбільш популярними стали монети, які репрезентують події Революції Гідності, особливо серія героїв Майдану. Її тираж вирішили збільшити вдвічі. Це вперше така практика, але оскільки монета має величезне соціально-політичне значення, користується шаленим попитом не тільки в Україні, а за кордоном. Люди приїжджають, замовляють, щоб придбати цю серію монет. Тому таке рішення прийнято і до кінця року буде докарбовано ще 50 тисяч. А ще в Нацбанку сказали, що готують для нумізматів сюрприз. Розробляють кардинально нові монети за участі інноваційних технологій. Людмила Панасюк, Олексій Трушин. Новини на Першому.